спусть на себе, як ти виглядаєш, хлопе. Спусть, як виглядаєш, спусть на себе, як ти виглядаєш. В люстро спусть. Не дуже смердиш. Не дуже виглядаєш, як якийсь дивин, як дьявол, я не знаю, ну, я не знаю. Тут, може, трохи задбай о себе, бо виглядаєш, якби ти п'ярун шастом в голову. І то кажуть ти пові то, тільки не хто мовить, бо ще боє у тебе, а ще тобі не боє. Та, голови брудні, та штани, як то ще мовить.